Якщо ви думали, що тюнінг – це звичайне хобі, ви помиляєтесь. Кожен, хто побував на черговому рейтинговому етапі змагань з автотюнінгу, які проводить СПЛ-клуб у Житомирі, це підтвердить і додасть, що тюнінг – це ціле мистецтво – надати одному із сотні тисяч автомобілів власне обличчя. В Житомирі в цьому році ми проводимо другий раз етап соревновань. Взагалі проводиться серія соревновань по Україні. Ну, в частности, вот СПЛ-клуб Украина занимается организацией таких мероприятий по Украине. А в принципе, это международное соревнование, которое проходит этапы в России, в Беларуси, в Украине. Поэтому у нас в Украине в этом году это 16-й этап уже. Виражене відчуття індивідуальності мають не всі. Багатьох водіїв влаштовує зовнішній вигляд і начинка їхніх автомобілів. Ці ж тюнінгісти думають і роблять інакше. Запорожець бердичівляна Валерій Вітковський зійшов із конвеєра таким же, як і тисячі його побратимів. Але в умілих руках за два роки перетворився на справжній витвір мистецтва. Змінювався ЗАЗ поетапно. У ньому удосконалювали все – бампера, пороги, арки і колеса. Салон – натуральна шкіра. Позаздрити такому можуть навіть власники автомобілів бізнес-класу. Уся робота приховує справжній вік запорожця. У цьому році йому виповнилося 45. Горбатого, хоч так назвати його чомусь язик не повертається, оцінили по заслузі. Він став переможцем у етапі тюнінг і здобув окрему номінацію «Найстильніший». Це другий етап. Перший етап був в місті Києві на SIA-2006, де він зайняв теж перше місце. Найбільше глядачів зібрав Volkswagen Golf 4, на конкурс приїхав із столиці. Артем Мартьянов навіть не думав його вдосконалювати, але надивився на інших і вирішив зробити зі свого залізного друга щось на зразок спорткару. За рік Golf повністю змінився, його новий імідж коштує набагато більше, ніж він сам. Начали мы с музыки, то есть сделали первую музыку, но она была не соревновательного класса, поэтому как бы начал двигаться дальше, пошел ставить обвес, тюнинг двигателя, то есть полностью, ну, по двигателю сделано практически все, то есть форсунки, валы, холодный пуск, выпускной коллектор, вот, значит, машина начала ездить, но как бы, так как объем 1.4, я понял, что гоночного болида особо не сделаешь. То есть она начала ехать резво, но в соревнованиях по драгу участвовать как бы нет смысла. Я решил добиться каких-то побед при помощи музыки. И вот, обратились в крупнейшую там в Киеве тюнинг-студию по поводу музыки. Я принес им свои идеи, вот, выбрал аппаратуру, привез, и как бы они воплотили в жизнь то, что я хотел. Гольф здобув три нагороди – друге місце у тюнінгу і номінацію «Хай-фай дизайн». Крім того, потрапив у лідери по СПЛ – рівню звукового тиску. Переможців у цьому етапі визначали спеціальним приладом. Сучасний автомобіль вже не тільки засіб пересування, а мультимедійний центр на колесах. Окремо на конкурсі перевіряли якість звуку. До роботи залучили спеціальне журі – звукорежисера та викладачів кафедри музики. У нас є спеціальний тестовий диск, на якому в дуже хорошому качестві записан симфонический оркестр, отдельные какие-то инструменты. Мы, соответственно, вставляем его в магнитолу и слушаем, насколько это похоже на реальные инструменты. И как бы дальше, вот уже пользуясь как бы личным опытом своим, мы как-то вот выясняем, кто из всех претендентов звучит лучше. У протоколі понад 60 пунктів оцінки. У салоні автомобіля має бути, як у концертному залі, чистий, об'ємний звук. Найвищий клас якості показала «Таврія» Олександра Мілютіна. В конкурсному русі вона вже три роки. За цей час здобула рекордну кількість нагород – 27. Уся саунд-начинка автомобіля – раритет. Такої апаратури вже не випускають. На цій машині проводилось багато експериментів. Вернее, эта машина – это эксперимент на колесах. В ней впервые в Украине была установлена подседельная акустика. То есть все привыкли, что динамики стоят в дверях, здесь динамики стоят под сиденьями. Вот. На этой машине впервые в Украине был преодолен звуковое давление, рубеж звукового давления 140 дБ. Вот. Ну, эксперименты продолжаются регулярно, иначе просто было бы скучно с ней. Якщо є купа грошей, можна їх витратити на останні новинки технічної та інженерної думки. Але примусити людей обертатися у слід на вулиці вам і вашому авто можна іншим способом, переконують у Житомирі. Для цього існує тюнінг.